До уваги смілян. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 3 комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» з 27 вересня змінює місце розташування. Вже з вівторка, 28 вересня, лікарі Людмила Дахно, Інна Набережна, Олександр Мосієнко, Тетяна Стефанюк та Юлія Пухлій будуть вести прийом пацієнтів за адресою вулиця Соборна, 120. Це приміщення колишньої дитячої поліклініки. Прохання до пацієнтів, зареєстрованих у цих лікарів, звертатись за новою адресою.